вирішили замутити ось таку історію на тему казки «Колобок». Тут збірні персонажі, не можна сказати, що ми намагалися від когось конкретно показати. У нас вийшло місто, село і культура. От це все три такі галузі, які ми висвітлили в даному сатиричному образі. Актори в нас всі непрофесійні, всі самодіяльні, деякі з них просто вперше в цій виставі бере роль. Мета – привернути увагу до всього культурного і національного. Не забувати про ідеї Майдану, не забувати про те, за що люди загинули. Петро пірнув глибше. І тетерів від захоплення. Перед його очима гордо стояв старовинний човен. Я піду, я ж історію читав. Він на століття 13-те, 14-те тяне, пане голово. Я вам кажу, його треба відреставрувати та на баланс села поставити. Та ти що, гати, село то наше бачив, який баланс? Пусто, пусто, нічого в нас нема в тому селі, а, о, який баланс. Шановна громадо, сьогодні ми зустрічаємо нашого героя, нашого майданівця, який зробив для країни велику справу, велику місію, яку ми підтримуємо в обличчі нашої влади. І реставрацію човна, який був знайдений в водах нашої Волині, цим героєм, який стояв на Майдані за нашу свободу і незалежність, Іваном Петром Коржиком. Колобком. Зустрічаємо Колобок. Треба точно звернутись до них. Вони обов'язково нам допоможуть. Це ж Європа. Європа нам допоможе. Поїхали в Європу. Крім вас, мені вже немає до кого звернутися. А театр, ну це ж платформа для вирішення таких проблем. Розумієте мене? Як то вас там, пане? Колобок мене. Колобок, пане Колобок, розумієте, в нашому театрі вже поставлений мюзикл. Мюзикл мого авторства. Мюзикл. Шаланди повне кефалі. Сьогодні набайдуже до човна. А завтра що? До всієї країни байдуже стане. Коли так, то порубати його на шматки. Все одно ж він зогниє в клуні нещасний. Що тут думати, що тут жити? Що питатися про ціль? Нині жити, завтра гнити. Нині страх, а завтра біль. Каже, що природа мати держить нас, як їм там трем. А в кінці мене цілого знов до себе відберем.